Шановні дорогі брати і сестри, всі радіослухачі і телеглядачі, які в своїх сім'ях зараз дивитися на це богослуження. І ми хочемо принести ваш дім, ваші сім'ї, цю добру новину з'їжджаємо сьогодні, що в Ісусі Христі є звільнення від гріха. Що в Ісусі Христі є спасіння від того суду, який гряде на всю злену, що в Ісусі Христі є оздоровлення від всякої немощі і всякої хвороби. І цю добру новину ми приносимо до вас в цей вечінний час. Я разом з вами бажаю відкрити Боже Слово, і дещо трошки порозмірковувати. Над цим Божим Словом. Книга Іова, 37-й розділ, 23 вірш написано так. Вседержитель ми не постигаємо Його. Он велик силою, судом і полнотою правосуддя, Он нікого не вгнітає. Посіму да, да пред Ним люди і да трепещуть пред Нім, все мудріє серце, вседержитель слово великого значення. Бог і творець, всемучній, який створив всю вселенную. Коли ми читаємо книгу Біблію, з перших її сторінок. Розповідається, що з самопочатку, в началі, сотворив Бог небо і землю. Земля же була безвідна і пуста, і тьма над бездною, і Дух Божий носився над водою. Бог творець Всесвіту, творець нашої землі. Написано, що в началі Бог сотворив. Небо і землю своїм могущественним божественним словом. І наша земля як планета обертається навколо своєї осі, і ми відраховуємо одні та ночі. Вона мандрує у просторі вселенної, обертаючись навколо Сонця, і ми маємо пори року. І на цій землі, яку створив Бог, Бог поселив. Людину блаженне, прекрасне місце спілкування з Богом на планеті Земля. Але через гріх людина відступила від Бога. І на протязі всієї історії людства земля омита людськими сльозами, людською кров'ю, війни, голод, помер. Природні лиха, цунамі, сотні тисяч людей одноразово забрали життя. Ось таке життя на сьогоднішній день на планеті Земля. І ці переживання, як ми, ми маємо сьогодні, сьогодні особливі переживання, яких не було за короткий час, епідемія коронавірусу охопила всю планету. Багато роздумів є у людей, розсуджують, а де Господь. Чому це сталося? Книга з 7 розділом написано так, 14 віршом. В одні благополуччя пользуйся благом, а в одній нещастя розмишляй, то і друге соділав Бог для того, щоб чоловік не мог сказати. Нічого не мог сказати против Нього. Що це є людина на землі? Написано, що допотопний період людей, вони знали Бога. І в адрес Бога вони говорили так, що на вседержитель? Вони зверталися до Бога, щоб йому служити, щоб йому поклонятися. І вони казали: Отойді от нас, не хоті ми знати путей твоїх. І Біблія розповідає, а он Бог свої божественні любові, написано, а он наповняв їх добром. По сьогоднішній день ми маємо хліба до хліба, ми маємо достаток, не дивлячись на те, що люди так далеко відступили від Бога. Богу не приносять подяку. Я пам'ятаю, в минуле десятиліття в тій безбожній атеїстичній країні, в якій я виростав, звучав лозунг чоловік. Ето звучить гордо. Особливо, коли е, перша людина піднялася в космос, гордо звучало. І так низько впала людина сьогодні в гріхах, в переступках, в моралі, відступивши від Бога. В одні благополуччя роз, розмишляй, то і друге сотворив Господь. Пользуйся благом в одній благополуччя, а в одній нещастя розсуждай. І як ніколи ми сьогодні розсуждаємо про те положення, в якому ми є. Книга Плач Єремії в третій розділі написано пророчеське слово через прока Єремію. Третій розділ. 37 нижче. «Хто це говорить, і то буває, чому Господнє повелел бить. Не от услів Всевышнего происходит бедствіє і благополучіє. Зачем сетує чоловік живущий, всякий сетуй на гріхи свої. испытаем і исследуем пути свої, і обратімся к Господу. Возністімо серця наші, руки наші, к Богу, сущому на небесах. Ми відпали, упорствували, ти не пощадил. Не слів Всевишнього. Господь допускає до людей живучих на землі, щоб вони зупинилися в своїх гріхах, в своєму гріховному житті, навернулися до Господа. І Боже Слово, я почав, і спитаєм, і слідуєм путі свої, обратімся Господу. Ми отпалі, упорствували, Ти не пощаділ. І сьогодні є велике переживання в сім'ях, в родинах. Ми будемо молитися про Божий захист, захист над людьми, живучими на землі, щоб милість Божа ще обновилася до людей. Для їхнього блага, для покаяння, для спасіння людей. Я ще прочитаю два місця Божого Слова, на що хотів би звернути увагу. Вседержитель, ми не постягаємо Його. Вседержитель, всемогущий Бог, який створив землю, людину. І все, що відбувається, я прочитав на землі не без волі Божій. І ми маємо розсуждати. Над нашим положенням, а яке моє відношення до Бога? Чи я праведно живу на цій землі? Чому те, чи інше постігає нас? Книга Пророка Ісаїї, 24 розділом, ми читаємо 4 вірш і нижче. Ситує унила земля, понікла унила Вселенная, поніклівоющеся над народами. І земля осквернена под живущими на ней. Ибо вони преступили законы, изменили устав, нарушили Вечный завет, зато проклятие поедает землю и несут наказание живущие на ней. И в цьому самому розділі написано нижче 19, 20 вірш. Земля сокрушается. Земля розпадається, земля сильно потрясана, шатається земля, як колебіль, і беззаконня її тяготіють на ній. Я почав коротку свою промову про те, що наша земля в галактиці рухається, сотворена з Богом, вседіржителем постягаєм Його, люди науки постігають закони, які Господь. Вклав Всесвіт, закони землі, земного тяготіння і все утримується словом всемогущого Бога. На сьогоднішній день я прочитав земля унила земля, понікла вселенна. Ми бачимо таке положення сьогодні. Люди сидять більшість вдома. Публічних собраній немає, різних спортивних міроприємств, які були такі масові, немає. Абсолютно все. Люди більше сидять в своїх квартирах, остерігаючись заразитися цією інфекцією. Сетує унила земля, унила Вселенна, і земля осквернена подживущими над нею. Ібо вони приступили закони, змінили устав, нарушили вічний завід, зато прокляття поїдають землю і несуть наказання, живуще на ній. Тяжесть гріха, яка то велика сила, тяжесть гріха, чи це торкається всіх людей, живучих на землі, особливо в час великого боговідступлення, коли людство відступило від Бога. Коли узаконюються закони гріховні, всупереч Божому Слові, написано, за чим сєтує? Я прочитав чоловік живучий. Всякий сєтуй на гріхи свої. Ми змінили, ми нарушили прокляття, тяжесть гріха над землею. Можливо, коли ми говоримо за тяжесть гріха. Можна говорити персонально за людину, тяжесть гріха. Коли людина вперше згрішила, і в Адамі, Боже слово, каже, всі згрішили, І ми читаємо перших нащадків Адама його дітей. на лице поникло, Каїн поклав в серці своєму вбити брата свого. Бо Богу його жертви прийняв, Каїна не прийняв. Тяжесть гріха. І Господь попереджував Каїна, казав, Каїн, чому семне лице твоє. Шановні телеглядачі, радіослухачі, мабуть, ви бачили не раз людей, які зробили якийсь злочин перед людством, совість докоряє. Очі опущені до них, до додолу. Відчуваю тяжесть вини гріха і провини своєї. Саме найменше дитина, яка не послухала, яка щось зробила, яка сказала неправду, і ми кажемо, подивися в очі, а воно не може дивитися в очі. А чому? А воно знає, що поступило недобре, неправильно зробило. Всі ми перед Богом. Тяжність вини від перших. Людей. І ми читаємо про Каїна, який вбив свого брата, Авеля, І Бог звертається до Каїна. «І сказав Господь, що Ти зробив? Голос крові брата твого п'є ко мне від землі. І нині проклят Ти землі, земли, которая отвезла уста свої, прийняти кров брата твого от руки твоєї, коли ти будеш возделывать землю, вона не стане більше давати силы Тебе. Для тебе ти будеш ігнаніком з хитальцем на землі. І сказав Каїн Господу, наказання моє більше, нежелі сністі можна. І він каже, я от ліцо твого уйду, я оскриюся. Людина, яка свідомо нарушила Божі закони, свідомо робить гріх. Вона відчуває тяжі своєї вини. Вона усвідомлює свою провину і Каїн сказав тяжоле моє наказання, більше, ніж лісністі можна. Наказання моє большое. Я хотів би звернутися сьогодні до всіх людей, які слухають нас. Біблія розповідає на нас про людей, які знали Господа, які відступили від Господа, які свідомо нарушили волю Господню, приклад Беру Саула, який знав Господа, який був вибраний Господом, помазаний на царі. Але коли він переступив волю Божу, зробив те, що не можна було робити, Господь попереджував його через пророка Самуїла і через гріх. Господь відступив від Нього. І він хотів чути голос Божий, а Господь йому не відповідав. Усвідомлюючи свою провину, свою вину, він сказав до Самила. тяжело мені очень, Більшої тяжесті немає, гріховної тяжесті людини. Коли людина втратила спілкування з Богом. Коли Господь їй не відповідає, в якому положенні сьогодні ти, друже, в твоїх переживаннях навернутися потрібно для Господа. Я прочитав, що земля осквернена, відживучими на ній, наказання поїдає землю, все це наслідок гріха. Шатається земля, її тяготіють на ній, тяжесть провини, тяжесть гріха. Коли ми читаємо Старий заповідь, ми читаємо про Давида, який зрішив перед Господом. Але Давід міг каятись перед Богом. Він казав: Я мою провину визнаю, гріх мій завжди є переді мною. Він каже, навіть слова, здається. Не знаю, як їх зрозуміти. Він каже, Боже, ти знаєш безум'я моє, і гріхи мої не скрити від Тебя». Коли робив те, що здається на розум людині, тверезій, вона б не поступила. І він осознавав, каже, я це зробив в безумію, мав би розуму не було. Люди відступили від Бога, відкинули святого Бога, і тому беззаконня Сьогодні тяготє. На землі. Він каже Давид, «Ібо бо беззаконня мої голу мою, як тяжолує брем'я, отяготіли на мені. Але блаженний був цар Пророк Давид, що він відкрив Господу свою провину. Він сказав: Я сказав Господу, ісповідуй гріхи мої, і ти тисняли з мене вину гріха моєго, більшого щастя немає. Як бути помилуваним, бути прощеним з Господом. Сьогодні ми проповідуємо добру новину: прощення гріхів в лиці Сина Божого Ісуса Христа, який став посередником між нами і Богом, який взяв нашу вину на себе, і ми отримали амністію від Бога, тому що за гріх людства була уплачена велика ціна. Страждань і смерті Сина Божого Ісуса Христа. І тому ми проповідуємо освободження від гріха. написано в Рівням 6 главі, освободівши від гріха, ми стали рабами праведності. І Біблія говорить про тих людей, які мали тяжкі провини. З тими гріхами людина не могла війти в Царство Боже. Написано, разве не знаєте? Ні блудники, ні пляниці, ні долослужителі. Царство Божий не наслідує, такими ми були некоторі з вас, але омились, оправдались і освятілись кров'ю Сина Божого і духом благодаті нашого Господа. Тому сьогодні добрий час ми проповідуємо новину. Ми проповідуємо благовістку Спасіння через Сина Божого Ісуса Христа. І я хочу прочитати основне місце в закінчення, п'ятий розділ другого послання. Апостола Павла до Коринфян, 18 вірш. Все же от Бога Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения, потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вмеряя людям преступлений их и дал нам слово примирения. И так мы, посланники от имени Христова, и как бы сам Бог, увещевает через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом. Ибо не знавшего греха, Он сделал для нас жертву за грех, чтобы мы в нем сделались праведными Перед Богом, в якому положенні людина не прийшла не була, вона може прийти з покаянням до Господа. Сьогодні ще час добрий, час благодаті, час відпущення гріха, час звільнення від гріха, зняти докор совісті своєї сторони, покаятись перед Богом. Якщо потрібно, це зробити перед ближнім. Перед ближнім Господь звертає на то увагу. Якщо люди навернуться до Господа, які зізнають свої гріхи, то Господь помилує і відверне сьогодні ось ту інфекцію. Яку поработило людство сьогодні? Є прощення, є спасіння, є уздоровлення при умові глибокого покаяння перед Господом, починаючи з президента, починаючи з гавраментів штатів. Які озаканяли, можливо, закони і беззакони. Сьогодні Господь чекає покаяння до самої простої людини, яка сьогодні, можливо, не вірилась, можливо, впала, сьогодні проповідується Євангелія. Бог во Христі примирив з собою мір і дав нам слово примирення. Сьогодні Господь просить, звертається до людей. Може, сьогоднішні події це гучний стук. Божий до серця людського, щоб люди зупинилися в гріховності, щоб прийшли з покаяння до Господа. І це є умова для оздоровлення, умова для звільнення, умова для благополуччя. І саме головне, це є сама основна. Умова для спар... спасіння це є покаяння, це покаяйте, це залишити гріх, то на... це навернутися до Господа. Я пропоную в закінчення цього зібрання, як ми будемо молитву мати. Друже, де б ти не був, визнай вину перед Господом. Скажи, можливо, кілька слів, щирих від серця свого покаяння, який сказав розбійник, який був розп'ятий. Поруч з Ісусом Христом на Головському там христі, і Він отримав звільнення від гріхів. Йому відкрилися двері до раю, і він почув прекрасні слова з Спасителя. Нині говорю тобі, нині же будеш со мною в раю. Це. Благая вістка, яка і сьогодні проповідується. Тому Хай Господь благословить тих, які, можливо, в хворобі сьогодні, які в великих переживаннях сьогодні, і планета, земля сьогодні унила, сетують, охопило всю землю, але вічний Господь, Вседержитель, якого ми не можемо зрозуміти нашим розумом, Він наблюдає над всіма. І персонально над кожним, і над тобою, любий, друже. І він чекає нашого покаяння. От усвідомлення нашої провини. Він хоче звільнити від гріха, зняти нашу провину, бо Боже слово каже, що зарплата за гріх, то є смерть, а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі. Амінь.